Друзі, Київ живе в умовах суворих обмежених заходів. Ми робимо все, щоб захистити киян від розповсюдження інфекції коронавірусу. Згідно рішення Урядової комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій та постанови Кабінету міністрів, Київ повинен закрити метрополітен. Так само, як Дніпро та Харків. Тому сьогодні з 23-ї години київський метрополітен припиняє перевезення пасажирів попередньо до 3 квітня. Наземний пасажирський транспорт працює в штатному режимі, дублюючи лінії метрополітену. Я закликаю киян піклуватись про своє здоров'я, безпеку і залишатись вдома. Ті ж, кому потрібно в цій ситуації їздити на роботу, мають берегти себе і оточуючих. Користуватись засобами індивідуального захисту, зберігаючи спокій, діємо виважено і свідомо. Міська влада надає всю інформацію про ситуацію у Києві. Користуйтесь, будь ласка, офіційною інформацією.